Вітаю! Моє ім'я Віолетта Лійка, я сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про постковідний синдром. Ми живемо в період пандемії, і дуже багато людей вже захворіло на коронавірусну інфекцію. Більшість людей перенесло її в легкій та середньоважкій формі. Дуже багато людей одужало, успішно одужало, але є якісь симптоми, які продовжують турбувати людину, наприклад, якесь безсоння, тремтіння, запирання в грудях, кашель, апатія. Ти можеш бути більш роздратований. Тобто такі симптоми, які, можливо, не турбували до захворювання або підсилюються навпаки якісь роздратованості, які були і до захворювання. Часто після коронавірусної інфекції люди відчувають тахікардію. Тахікардія – це відчуття підвищеного серцебиття. І зараз майже у кожного є девайс, якийсь годинник, на якому можна фізично поміряти частоту серцевих скорочень. І це ще більше лякає людей. А людина, звісно ж, одразу починає лякатися і думати, що це якесь складне захворювання серця. Хтось ставить собі вже діагнози – інфаркт, передінфарктні стани, незважаючи на свій вік і незважаючи на те, чи є у нього взагалі посилання думати про серцеві захворювання чи ні. Дуже часто після коронавірусної інфекції люди відчувають цей симптом тахікардії, проте зазвичай він не несе якогось такого критичного діагностичного значення і не призводить до негативних наслідків. Проте іноді справді бувають, наприклад, постінфекційні, поствірусні, наприклад, міокардити – це запальне захворювання серця. Тому, якщо ви відчуваєте тахікардію та підвищення, зниження артеріального тиску, якісь болі, і це все триває значний період, можливо, задишку, варто звернутися до лікаря і, можливо, зробити ультразвукове дослідження серця, щоб переконатися, що все добре. Найчастішим симптомом, який відчувають пацієнти після коронавірусної інфекції, це дуже сильна аномальна слабкість. Така слабкість, якої людина не відчувала ніколи до цього. Тобто людина не може нормально функціонувати, нормально ходити на роботу, на навчання, займатися хатніми справами, зникає якесь бажання взагалі і до тих речей, які ти любив до цього, можливо, якісь розваги, якісь хобі. Тобто людина відчуває фізично, що їй постійно потрібно відпочивати, вона може прокидатися і вже почуватися втомленою. Така слабкість може тривати від 1 місяця і навіть описані випадки поки що до 6 місяців. Таку слабкість тіла неможливо вилікувати якимось одним препаратом, якоюсь чарівною таблеткою чи чимось схожим. Потрібно поступово налагоджувати свій нормальний ритм, тобто достатньо спати, раціональне збалансоване харчування, яке включає в себе овочі, білки, жири, вуглеводи, фрукти. Це фізична і помірно фізична активність. Наступним постковідним симптомом є безсоння. Здавалось би, не спиш декілька годин, але це настільки впливає на якість життя людини і на її продуктивний день. Тобто людина після безсонної ночі, або навіть якщо вона декілька годин не спала, вона відчуває себе розбитою, втомленою і роздратованою. Чи можна якось повпливати прицільно, конкретно на безсоння? Так, спершу потрібно налагодити гігієну сну. Елементарні речі, проте чиста, свіжа постіль з натуральних тканин, провітрене приміщення, в якій кімната, в якій людина спить. За 40 хвилин до того, як лягти спати, вимикаємо всі гаджети, весь вплив синього світла, лягаємо спати до 11-12 години ночі. Таким чином, якщо гігієна сну не порушена, рухаємося далі. Якщо ми говоримо про безсоння, яке триває декілька днів і йде на спад, з часом ви можете заснути і все налагоджується самостійно. Це дуже хороша історія, яка не потребує якоїсь складної корекції і консультації з спеціалістами. Проте, якщо ви бачите, що ви не спите вже там 4, 5, 6 днів більше і відчуваєте себе жахливо, відчуваєте симптоми, роздратованість, слабкість, розбитість, то варто звернутися до вашого
нашого сімейного лікаря, можливо, за порадою до психіатра, щоб людина порадила вам, як налагодити свій сон і за потреби призначила медичні засоби, які допоможуть налагодити таку важливу функцію нашого організму і тіла, як сон. Є дослідження, які говорять про те, що маніфест психічних, депресивних та тривожних захворювань у людей, які перенесли коронавірусну інфекцію, він набагато частіший, ніж в людей, які не переносили даної інфекції. Тобто, якщо людина вже страждала на психічний розлад, то у неї, скоріш за все, після коронавірусної інфекції станеться такий сплеск цього основного захворювання. Якщо ж людина до коронавірусної інфекції ніколи не страждала на якісь психічні, депресивні, тривожні розлади, вона може отримати перший епізод такого захворювання після саме в постковідному періоді. Тобто відчувати або взагалі пригнічення свого настрою, так звана апатія, або сильну тривогу за свій організм, за своє тіло, постійне таке іпохондричне бажання обстежитися на все, випити якусь єдину чарівну річ, яка допоможе їй почувати себе краще. Або навіть буває так, що ця апатія та тривожність переростає в депресивний розлад. Такі стани потребують консультації у психіатра та психотерапевта. Постковідний синдром може тривати від пари тижнів до 6 місяців. Це те, що ми маємо описаним на даний момент. Але, звісно, що повна інформація про даний вірус, про те, як він впливає на організм людини, на психіку людини, ми можемо отримати її через декілька тільки років, коли буде досліджено повністю всі етапи і буде величезна вибірка. Відновлення після коронавірусної інфекції, воно є досить типовим і досить простим. Тобто спочатку людина налагоджує гігієну свого сну, харчується раціонально, правильно, повноцінно. Білки, жири, вуглеводи, м'ясо, риба, яйця, овочі, фрукти, каші. Тобто налагоджує свій питний режим, фізичну активність, профілактичні дози вітаміну D, відпочинок, вливається в свій робочий чи навчальний процес. Якщо ж є наростаючі симптоми, які не минають, які турбують вас, то не потрібно затягувати, потрібно звертатися до вашого лікаря, сімейного лікаря, терапевта. Якщо ж ці симптоми пов'язані з психічним здоров'ям, то ваш лікар надасть вам рекомендації, він може призначити вам медикаменти або направить на консультацію до профільного спеціаліста. З вами була Віолетта Лійка. Пам'ятайте, що ваше здоров'я залежить тільки від вас. До зустрічі!